Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – зовнішньо-незалежне оцінювання 2020. Від сьогодні почалась реєстрація на зовнішньо-незалежне тестування. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. В чому особливості зовнішньо-незалежного оцінювання 2020? Які предмети є обов'язковими для проходження цього року? Чи прийматимуть для вступу до вищих сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти минулих років? Дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. В студії заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Трубнікова. Людмила Володимирівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Людмила Володимирівна, будь ласка, по-перше, скажіть, будь ласка, які основні етапи зовнішнього оцінювання 2020? До речі, ми можемо проілюструвати цю інформацію даними сайту Українського центру оцінювання якості освіти. Будь ласка, які основні етапи? Перш за все, дійсно, сьогодні розпочалася реєстрація до зовнішнього незалежного оцінювання 2020. Тому що взяти участь у тестуванні може особа лише та, яка має загальну середню освіту, або яка в 2020 році отримує загальну середню освіту і зареєструвалася до цієї процедури. Отже, з сьогоднішнього дня, з 3 лютого по 24 березня, стартує і проходить реєстрація до зовнішнього оцінювання. А якщо хтось забажає, але не встигне до 24 лютого, все? До 24 березня. До 24 березня. До 24 березня. Справа в тому, що є дві категорії учасників, які можуть зареєструватися до зовнішнього оцінювання. Це та категорія осіб, яка в 2020 році проходить державну підсумкову атестацію в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Для цієї категорії реєстрація до зовнішнього оцінювання здійснюється із 3 лютого по 17 березня. А ось той тиждень до 24 березня наші випускники 2020 року мають можливість внести зміни або перереєструватися до зовнішнього оцінювання. Друга категорія осіб – це, ми так називаємо, випускники минулих років. Тобто це ті особи, які вже мають загальну середню освіту і бажають вступити до вищих навчальних закладів. Вони в 2020 році не здають державну підсумкову атестацію, а лише проходять зовнішнє оцінювання для вступу до вищих навчальних закладів. То в них реєстрація відбувається до 24 березня. Так, дійсно, якщо до 24 березня не встигли зареєструватися, а випускники цього року до 17 березня, то вже пройти зовнішнє оцінювання в 2020 році не буде можливості. Треба поспішати. Так. Проведенню зовнішнього оцінювання традиційно передує пробне оцінювання. Реєстрація бажаючих взяти участь в якому цього року вже завершена. Наші херсонські колеги поспілкувалися з директором Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максимом Кирпенком, щоб дізнатись подробиці. Давайте дізнаємося ми. Реєстрація на пробне ЗНО завершилась 24 січня. Ще тиждень учасникам дали на те, щоб вони оплатили участь в тестуванні, говорить Максим Кирпенко. 145 гривень в цьому році – це була сума. І під час реєстрації учасники заходили на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, здійснювали реєстрацію, отримували логін, пароль, заходили в свій персональний кабінет, обирали предмети, які вони хочуть пройти тестування, тобто вони могли обрати максимум два предмети для пробного зовнішньонезалежного оцінювання. Дві суботи березня, 21-28, коли будуть відбуватися ці тестування. Стосовно кількісних показників, ми маємо такі два критерії і дві цифри. Це кількість осіб, які зареєструвались до проходження, і кількість тестувань, які вони обрали. Так от, якщо ми говоримо про кількість осіб, які зареєстровані в Херсонській області, зареєстровано
трішки більше 6 тисяч осіб, які зареєструвалися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, вони обрали близько 10 тисяч тестувань. В середньому ну, десь півтора тести на умовно, да? Хтось обирав одне тестування, хтось обирав два тестування, в середньому ось такий відсоток. Відсоток сплачених квитанцій за тестування трішки менший, це десь близько 8800 тестувань. В Херсоні в нас зареєстровано 2682 особи. Найбільш затребувана серед учасників пробного ЗНО – українська мова, веде далі Максим Кирпенко. Як правило, із переліка предметів традиційно найбільш обирають українську мову, далі йде історія України, потім математика, потім в нас йде іноземна мова, біологія, ну і по низхідній всі інші предмети. З Автономної Республіки Крим цьогоріч зареєструвалося 15 абітурієнтів. Це тема дня, а тема нашого ефіру – зовнішнє незалежне оцінювання 2020. Людмила Володимирівна, будь ласка, а на Миколаївщині є показники, скільки зареєструвалося? Так, у нас, до речі, цей показник теж є з Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, так як ми, нами опікується саме Херсонський регіональний центр, тому що у нас такого центру немає на Миколаївщині. У нас трішки більше 2000 осіб зареєструвалися. Теж популярним таким предметом є українська мова і література, тому що він є обов'язковим для державної підсумкової атестації. Тому випускники 2020 року найбільше зареєструвались до пробного тестування саме з цього предмету. Але реєструвались і до математики, і до історії України, і до інших предметів. Їх на цьогоріч є 11, до яких можна зареєструватися як на пробному тестуванні, так і на основну сесію. А скажіть, будь ласка, наскільки ефективна і популярна ця практика? Ну, я хочу сказати, що це дуже хороша практика в підготовці до основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що пробне тестування, процедура пробного тестування один в один, як основна сесія. Тобто особа, яка зареєструвалася і буде проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання, має можливість відчути, пройти всю процедуру, розрахувати свій час на виконання того чи іншого тесту, перевірити свої знання з цього предмету, психологічно адаптуватися до самої процедури, ну і, звичайно, отримати результати. Ось уже декілька років поспіль є такий сервіс, який дає можливість прошкалювати результати пробного зовнішнього незалежного оцінювання за рейтинговою шкалою від 100 до 200. Якщо раніше особа сама визначала, який відсоток правильних відповідей, неправильних відповідей дала, то зараз є така можливість. А що це значить? А це значить, що особа має до травня місяця, до червня, які предмети в червні місяці, надолужити ті питання, ті прогалини в знаннях, які є на даний момент, і якісніше підготуватися до основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто можна сказати, що це пробне оцінювання така генеральна репетиція. Так, це правда так. А результат його не впливає на основний результат? Я хочу сказати, що не реєстрація на пробне тестування не заміняє реєстрації на основну сесію. Це дуже важливо. І результати ніяк не впливають на результати основної сесії. Тобто пройшло пробне тестування, закінчився етап підготовки до зовнішнього оцінювання, скажімо, 2020. Так? А далі реєстрація, знову йде реєстрація на основну сесію. До речі, хочу відзначити, що є категорія осіб, які під час реєстрації на основну сесію можуть зареєструватися до додаткової сесії. Що це означає? Додаткова сесія проходить в липні місяці. Це за окремим графіком, він ще не оприлюднений. Це для тих осіб, які з поважних причин не змогли з'явитися на основну сесію, але були зареєстровані. Це для тих осіб, які під час основної сесії знають,
що будуть за кордоном. Тому вони зараз вже можуть реєструватися до додаткової сесії. Для цього надається заява до Херсонського регіонального центру і той документ, який саме вказує на те, що особа має право зареєструватися відразу до додаткової сесії. До додаткової сесії можуть зареєструватися особи, які наші випускники, які зараз навчаються за кордоном за певними програмами. Це ті випускники, які на момент проходження основної проведення основної сесії будуть брати участь у змаганнях міжнародного рівня, всеукраїнського рівня, але обов'язково повинен бути документ, скажімо, наказ Міністерства освіти і науки України чи то молоді і спорту. Тобто той документ, який чітко засвідчує, що особа дійсно має право зареєструватися до додаткової сесії. Сьогодні стартує прийом документів для участі в зовнішньонезалежному оцінюванні 2020. Будь ласка, які особливості цьогорічної кампанії? Адже кожного року щось змінюється, так, чи ні? Ну, я хочу сказати, що процедура не змінюється. Перелік предметів, які заявлені на тестування, їх є 11. І вони такі, як і в минулому році. Стартуємо ми 21 травня таким предметом, як математика. Далі 26 травня йде українська мова. І далі предмети закінчуємо ми 15 червня таким предметом, як хімія. Які особливості? В цьому році, ну, в минулому теж були розведені в часі такі предмети іноземні мови. Англійська мова і три інших предмети – це німецька, французька і іспанська мови. Чому розведені в термінах? Ну, декілька років тому були розведені всі чотири іноземні мови. Ось, а в цьому році розведені тільки три – іспанська, німецька, французька і англійська. Особа, якій потрібно пройти тестування з двох іноземних мов, відразу може одну мову реєструвати на основну сесію, іншу мову – на додаткову сесію. Ось така є це інновація. Це додає зручності? Чи це додає зручності, тому що якщо в нас були іноземна мова в один день, то втрачала можливість особа пройти дві тестування з двох. А якщо, скажімо, я вступаю на іноземну філологію, мені треба подати сертифікати з двох іноземних мов. Ось таким чином. Тому розведені ці предмети. В цьому році випускники, слухачі, студенти професійно-технічних училищ і вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, ті, хто отримує загальну середню освіту в 2020 році, так само, як і випускники загальноосвітніх навчальних закладів, державну підсумкову атестацію з трьох предметів проходять у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. В минулому році це було тільки два предмети. Тобто, щоб отримати свідоцтво про загальну середню освіту, будь-який випускник будь-якого закладу освіти повинен пройти державну підсумкову атестацію у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, не проходить зовнішнє незалежне оцінювання, що, ну, бувають же такі? Треба випадки розрізняти два етапи. В житті все буває? Так, державна підсумкова атестація, результати державної підсумкової атестації, що проходять в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, зараховуються за 12-бальною системою від 1 до 12 для отримання свідоцтва про загальну середню освіту. А результати зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою від 100 до 200, це рейтингова шкала, вони зараховуються для вступу до вищого навчального закладу. Так ось, щоб отримати результат від 100 до 200, треба пройти межу склав-несклав, яку щорічно визначає експертна комісія. Після того, як пройшло тестування, працюють експерти, які встановлюють той поріг. Яким чином? Встановлюється відсоток правильних відповідей з кожного завдання сертифікаційної роботи, який може набрати найменш підготовлений випускник. І ось, скажімо, 11 балів тестових завдань, ну, я умовно кажу так, це буде, якщо набрав 11 балів, скажімо, з предмету математика, значить, я склав.
І якщо я склав, то тоді шкалюється за 100-бальною шкалою. А для державної підсумкової атестації потрібно пройти на пункт тестування, попрацювати трішечки над роботою, показати ті знання, і всі отримують оцінку від 1 до 12. Адже в нас немає зараз поганої оцінки. Одиниця – це теж позитивна оцінка. 1, 2, 3, 4 і так далі до 12. Але все ж таки хотілося б вище, так? Так, звичайно. Треба, щоб наші випускники показали свої знання якнайкраще. Всі готуються, тому всі будуть мати дуже хороший результат. Будемо сподіватись. Скажіть, будь ласка, що необхідно для того, щоб успішно зареєструватись для участі у зовнішньому оцінюванні? Ну, перш за все, треба визначитися із предметами до державної підсумкової атестації. Їх повинно бути три. Обов'язково і українська мова, література, зараховується українська мова. Другий предмет – це на вибір випускника історія України або математика, або вибирає випускник. І третій предмет із переліку решти предметів. Визначитись з предметами, а для того, щоб зареєструватись і визначитись з предметами для вступу, треба познайомитися із правилами вступу до вищих навчальних закладів України в 2020 році. Є такий документ «Умови вступу до вищих навчальних закладів України», який щорічно затверджується наказом Міністерства освіти і науки України. І на основі цього документу розробляються правила. Визначитись треба з вузами, а значить визначитись з предметами і зареєструватися. Обов'язково особа повинна мати паспорт громадянина України. Якщо особа має, можна за закордонним паспортом реєструватися за документом, який посвідчує особу. Зараз неможливо зареєструватися за свідоцтвом. Без документів неможливо, так? Без свідоцтва про за свідоцтвом про народження і без документів, що посвідчує особу, зареєструватися неможливо до зовнішнього оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання з яких предметів є обов'язковим для проходження 2020? Є обов'язкові предмети для державної підсумкової атестації. Так. А для зовнішнього оцінювання для вступу обов'язково є українська мова і література. Це і українська мова і література. Але він теж зараз не є. Він не розведений по терміну? Ні. Це одна сертифікаційна робота, це один тест. Просто для державної підсумкової атестації зараховуються результати субтеста «Українська мова». Тобто ті завдання із сертифікаційної роботи, які є з української мови. А для вступу це тест «Українська мова і література». Але зараз не визначають обов'язкові, а я ще раз повторюся, що треба в правилах вступу подивитися на ту чи іншу, на той чи інший напрям підготовки, які визначені вузом сертифікати. А скажіть, будь ласка, Людмила Володимировна, кожного року правила до вступу у вищі навчальні заклади, вони змінюються? Змінюються. Чи кожного року кожного року змінюється. Де змінюється бал? Я хочу сказати, що в цьому році прохідний бал деякі вузи виставили вище, ніж 100, є 140, особливо це вузи медичного спрямування, тому ні в якому випадку не можна користуватися правилами минулорічними. Так, я хочу звернути на це увагу, це дуже важливо, тому що мій сусід в минулому році вступав за такими правилами, там моя однокласниця позаминулому році за такими правилами, а я вступаю в 20-му році. Тому я повинен познайомитися з правилами 20-го року. Тобто ви радите усім випускникам завжди ознайомлюватись з правилами, з новими правилами саме цього року? Так. І того вузу, до якого ви хочете вступати. Тому що навіть на один напрям підготовки вузи можуть виставляти різні сертифікати. Скажімо, хімію або біологію там на якесь медичне спрямування, або фізику, або біологію. Таким чином треба чітко визначитися з вузом і з предметами. А чи прийматимуть для вступу до вищих 2020 року сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти минулих років? Так.
Є. До речі, це саме прописується в умовах вступу до вищих навчальних закладів. 19-18 рік приймають всі сертифікати до участі в конкурсі, а з іноземних мов із 16-го року з усіх предметів, а з 16-го року тільки з іноземних мов сертифікати не приймаються, тому що в 16-му році ще не було такого виду діяльності, як аудіювання. Тому іноземна мова 18-19 і 20, а всі решта 17-18-19 і 20. Зі скількох предметів учні закладів професійної, професійно-технічної вищої освіти обов'язково мають пройти державну підсумкову атестацію 2020 року? Також з трьох предметів в цьому році, вже з трьох предметів, як і випускники. Це визначено вже, так? Так, уже так само. Українська мова, математика або історія України і третій предмет з переліку останніх. А як можна отримати дублікат сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання 2017, 18 і 19? Це треба обов'язково звернутися до Херсонського регіонального центру, є там IT-відділ. І чітко на сайті Українського центру оцінювання якості освіти також прописується інформація для випускників, як можна замовити дублікат. Зв'язатися можна з Херсонським центром. Це не проблема? Ні, це не проблема. Головне. Як змінюється кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання на Миколаївщині за останні роки? З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано, змінюється. У нас було 11 тисяч, реєструвалися 8 тисяч, 7. Це залежить від того, кількість випускників 11 класів закладів загальної середньої освіти. Зрозуміло, якщо їх в цьому році більше, то буде більше зареєстровано до зовнішнього незалежного оцінювання. А щодо випускників минулих років, то в принципі у нас стабільно десь 3 тисячі реєструється. Це ті, хто або хоче перескласти результати зовнішнього оцінювання, якщо не влаштовують ті сертифікати, які має особа, яка може подати до конкурсу, або це ті, хто хоче отримати іншу освіту, ось таким чином. Людмила Володимировна, скажіть, будь ласка, коли вперше запровадили цю форму іспитів? Так, я зрозуміла. Зовнішнє оцінювання на державному рівні, вступ до вищих навчальних закладів з 2008 року. І я хочу сказати, що ця система себе зарекомендувала дуже добре, тому що вступ до вищих навчальних закладів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання виключає корупційну складову. Маючи хороший багаж знань, ти показуєш ці знання незалежному експерту, незалежна перевірка йде знань і за сертифікатами вступаєш до вищих навчальних закладів. А щодо державної підсумкової атестації, то наші випускники один раз проходять і державну підсумкову атестацію, і ці ж результати вони мають занести до вищого навчального закладу і вступити до вищого навчального закладу. Тобто стрес в них один раз. Пройшов, отримав два результати. І державну підсумкову атестацію, і результати для вступу до вищих навчальних закладів. Чи зустрічаєте ви людей, які все ж таки сумують за тим, що раніше було інакше? Ну, зустрічаються, можливо, звичайно. Проще було. Звичайно, зустрічаються люди, які кажуть, що екзаменатор і той, хто складає екзамен, повинен дивитися очі в очі. Тому що одна справа є відсоток вгадування в сертифікаційних роботах. Скажімо, поставити хрестики – це не дати відповідь на запитання. Але сертифікаційні роботи мають завдання, які дають можливість особі дати розгорнуту відповідь на запитання, проілюструвати відповідь, якщо це з математики більш докладно. Тому різні є погляди на зовнішнє незалежне оцінювання. Але я вважаю, що ця система має жити, має удосконалюватися, але має право на життя. Людмила Володимировна, спасибі, що сьогодні ви були у нас в студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день.
На все добре.